16 квітня в Україну прибули 117 тисяч доз вакцини проти коронавірусу виробництва Pfizer. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. Щеплення цією вакциною розпочнеться вже 18 квітня з Київської області, з 19 квітня по всій Україні. Цією вакциною у першу чергу щепитимуть персонал і мешканці будинків для літніх людей, потім працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та прикордонників. Розподіл вакцин буде таким – по 1170 доз у кожного з областей та міста Київ. Разом із вакцинами розвезуть розчин для їхнього розведення, шприци та коробки для безпечної утилізації медичних відходів. Найближчими днями і Закарпаття отримає вакцину Pfizer-BioNTech. Про це повідомив Мирослав Білецький, заступник голови ОДА. Загалом Закарпаття отримає 1170 доз, а вакцинальні сесії з цією вакциною розпочнуться вже з наступного тижня. Зберігатимуть її на регіональному складі з дотриманням усіх вимог. Згідно з дорожньою картою, цією вакциною передусім вакцинуватимуть персонал та утриманців закладів закритого типу, зокрема тих, хто перебуває у будинках для людей похилого віку.